Шановні тернополяни, другий день в Україні триває війна. Українська армія героїчно стримує ворога. Тепер що в Тернополі? Найперше, якщо ви бачите пересування військової техніки дорогами міста і області і не було сигнального повідомлення про небезпеку, це наші армійці, які пересуваються на фронт. Будь ласка, в жодному разі не фотографуйте, не знімайте на відео рух техніки і не виставляйте це в соціальних мережах. Якщо у вас все ж таки виникають сумніви, будь ласка, звертайтеся цією інформацією на телефон 102. Наразі головне завдання Тернополя сьогодні – це стати надійним тилом для української армії, для України в цілому. І підтримати інші міста України. Нами створено гуманітарний штаб, який працює, щоб допомогти з тимчасовим розміщенням, проживанням, харчуванням людей з тих областей, де сьогодні тривають активні військові дії. Активно готуються місця для тимчасового розміщення людей, які стали жертвами російської агресії. Я звертаюся до усіх тернополян. Якщо у вас є можливість прийняти у свої домівки евакуйованих українців, телефонуйте за номером міського координаційного штабу, номер телефону 098-174-77-41. Сьогодні міською владою напрацьовано всі ті скарги, які надходили від вас стосовно роботи укриттів або тих приміщень, які не працювали. Станом на сьогоднішній день проведена робота, практично всі вони відновлені і готові до прийомку людей. Сьогодні у Тернополі ми припинили подачу сигналу доступ до камер відеоспостереження усім бажаючим тернополянам. Цей доступ залишений лише для силовиків і правоохоронців. Я прошу до цього поставити з розумінням, тому що ворог не повинен бачити наші вулиці. Від цього також залежить безпека Тернополя. Також сьогодні у Тернополі призупинили роботу ліфтів. Чому це зробили? Тому що у випадку бомбардувань або пожежі перебування в ліфті особливо небезпечне. Також це ще одне місце, де можуть робитися терористичні акти. Крім того, під час термінової масової евакуації дуже часто люди застрягають в ліфтах, вони ламаються, і це також небезпека для людей. На період відключення ліфтів плата за ліфти стягуватися і нараховуватися не буде. Враховуючи скарги тернополян на недостатню гучність сигналу сирен оповіщення, зокрема в віддалених районах міста, було зроблено цілий ряд робіт, зокрема стосовно посилення сигналу. Крім того, вже завтра ми починаємо монтаж додаткового обладнання в цих мікрорайонах, для того, щоб всі чули достатньо добрий сигнал. І посилюється робота спеціальних автомобілів Державної служби надзвичайних ситуацій, а також поліції, які будуть їздити і гучно мовити оповіщати про небезпеку. Наразі, на даний час, у нас немає інформації про якусь небезпеку. З 21 години в Тернополі наступив режим темряви. Я звертаюся до всіх тернополян, прошу вас віднестись з розумінням і намагатися не включати світло у своїх домівках. Вчора були окремі суб'єкти господарювання, які не дотримались режиму темряви, працювали освітлення, працювала реклама. Сьогодні всіма ними провели відповідну роботу, сподіваюся, що всі віднесуться до цього питання з розумінням. Ті ж суб'єкти господарювання, чи це заправні станції, чи магазини, чи будь-які інші заклади, які не будуть дотримуватися режиму темряви, їм буде відрізатися подача світла примусово. Я впевнений, що разом ми впораємося з цією бідою, впевнений, що перемога буде за нами, Україна переможе, разом ми сила.